Другий день третього року повномасштабного вторгнення. Перші особи країни – близько 100 акредитованих представників ЗМІ. Так, щоб не було багато спойлерів, ми іноді про це говоримо. Військові, політики, громадські діячі про стратегію країни під час війни говорить міністр оборони, а ще про будівництво фортифікаційних споруд та потреби ЗСУ. План 2024 вже є, ми публічно про нього не кажемо. Він потужний, він сильний, він дає не тільки надію, але дасть результати 24-му року. Серед військово-політичного керівництва і заступник головнокомандувача – новопризначений командувач сил безпілотних систем Вадим Сухаревський. Погляди на застосування безпілотних систем у нас з'явилися ще давно, у 16-му році, і ще у далекому осінньому 16-му році ми вже вперше почали скидати на голову противника гранати. Про здобутки України в морі, боротьбу з колаборантами та мережами російських агентів всередині країни говорить, зокрема, голова Служби безпеки. Василь Малюк детально на загал розповідає про удари сил спеціальних операцій по Кримському мосту. Операцію, каже, координував особисто. Нами було створено декілька цікавих нових розробок, а саме два надводних дрони. Один з них Сі-Бейбі, це наш флагман, по суті, це багатоцільова платформа, і морський надводний дрон типу Мамай. Тож за допомогою цих дронів ми успішно вразили Кримський міст. Перше його ми вразили ще 8 жовтня 22-го року, а саме на наступний день після 70-річчя бункерного діда Путлера, коли вранці йому боліла голова. На той час ми зайшли з суші, операцією займався я особисто. Тим часом за кулісами Кирило Буданов відповідає на запитання 5-го каналу щодо того, як часто на болотах ворог бачитиме бавовну. 24-й рік буде роком дронів, як тут будуть задіяні спецслужби, чи буде ударів по Росії більше? Ударів і так по Росії немала кількість іде, і чим більше наша оборонна промисловість, скажімо так, нарощує темпи і обсяг виробництва, тим більше ударів. Це пряма залежність. Також голова військової розвідки спростував застосування по Україні іранських ракет. Іранські далекобійні ракети росіяни вже мають? Їх нема. Це все не відповідає дійсності. Північно-корейські? Північно-корейські питання, кілька було використано, але сказати щодо масштабного застосування, це точно навіть теж не відповідає дійсності. Під час форуму віце-прем'єр-міністр Олександр Кубраков також робить ще одну гучну заяву. Україна робить перші кроки з партнерами щодо можливого відновлення повітряного простору. Складний процес, але перші формальні кроки Україна робить вже зараз. Саме в ці тижні ми подаємо офіційні заяви, оцінку ризиків до відповідних регуляторів. Увесь день топ-посадовці розповідали про плани, спроможності та потенціал України. А далі те, чого глядачі та журналісти чекали найбільше – прес-конференція президента. Першим пролунало питання від шеф-редакторки видання «Лівий берег» Соні Кошкіної. Вона запитала про можливість запрошення Росії на саміт миру, який разом з міжнародними партнерами готує Україна. Заходів буде два – один навесні, інший, ймовірно, влітку. Президент каже, важливо тримати дипломатичну ініціативу, щоб жодна з країн не могла нав'язати якогось свого плану завершення війни. Коли країни підготують відповідний документ, документ буде справедливий. Це не значить, що Росія прийме цей документ. Ніхто не може гарантувати, хто там тоді буде з їх боку, ми не знаємо. Але в будь-якому випадку ми говоримо, що цей документ буде так само, як і в форматі зернової ініціативи, цей документ буде представлений перемовниками в тому чи іншому форматі, поки що цього формату немає, буде представлений російській стороні. І ми будемо готові до другого саміту, до відповідних дипломатичних кроків щодо справедливого миру. Уперше за час повномасштабного вторгнення на загал пролунала страшна цифра. Під час прес-конференції президент сказав, скільки українських військових загинуло. 31 тисяча українців загинуло, військових загинуло в цій війні. Ні 300 тисяч, ні 150 тисяч, що там бреше Путін за своїм брехливим колом. Але тим не менш, кожна ця втрата
Це великі втрати для нас. Також Володимир Зеленський прокоментував, від кого залежить, чи приймуть Україну до Північно-Атлантичного альянсу. А всі партнери підтримують Україну у наданні нам запрошення. І всі вважають, що в майбутньому Україна буде в НАТО. Але ви праві, в принципі, я не хочу зараз бавитися словами. На сьогодні від Сполучених Штатів Америки, від Німеччини залежить це рішення. Це факт. І які ризики, я не можу сказати вам, я не бачу ризиків в запрошенні України в НАТО. Резонансна заява від президента лунає і у відповідь на запитання турецького журналіста, що Україна вважатиме перемогою. Гарант каже, про контрнаступ ворогу було відомо заздалегідь. Не все йде по плану, не все залежить від нас. Деякі речі залежать від нас, деякі речі залежать від партнерів, тому є затягування тих чи інших процесів. Головне – мати план. І цей план є. Я не зможу вам сказати деталі цього плану. Я поясню вам. Якщо чесно, між нами говорячи, чим менше людей знає плани української армії, тим швидше буде перемога і неочікуваний результат для росіян. І скажу вам відверто, наші контрнаступальні дії восени минулого року були на столі Кремля до того, як почались контрнаступальні дії. Крапка. Від польського журналіста пролунало запитання про ситуацію з блокадою на кордоні, а ще попросив відреагувати на знищення українського зерна. Хочу запитати вас, що ви відчули сьогодні, коли ви побачили українське зерно? Я думаю, що четвертий раз в тим тижню на польській землі. І що Польща повинна зробити, щоб таких ситуацій ближче не було? Дякую за запитання. А що ви відчули? Ну... Що? Для мене... Я того не розумію. Я також не розумію, для чого. Для чого це все? Знов політика і така акція, знаєте, така історія, щоб щось підняти, щоб було, щоб показувати в медіа. Особливо, знаєте, що неприємно в медіах Росії. І це дуже неприємно, що ми, граємо на їх стороні. Саркастично відповів Зеленський на питання, чи візьме слухавку, якщо сьогодні йому зателефонує Путін. І ще одне запитання. Якщо вам вночі позвонить сьогодні Путін, ви піднімете слухавку чи ні? У нього ж немає мобілки. Як він мені позвонить? А я з телеграфом 1917 вже не працюю. Він мені не подзвонить. Він не хоче закінчувати цю війну. Одне з останніх запитань, яке встигли поставити журналісти, про стеження за розслідувачами з Бігус.Інфо. Зеленський заявив, що питання на контролі керівника СБУ Василя Малюка. І нагадав, що начальника Департаменту захисту національної державності Романа Семенченка звільнено. Утім, Василь Малюк може розформувати навіть сам відділ. На уточнююче запитання, хто замовник стеження, президент відреагував. Йому все одно, хто замовник у цьому має розібратися слідство. Якщо цитата «замовник був», за дві години прес-конференції поставити питання п'ятому каналу не дали. Ганна Рибалка, Лідія Середюк, Орест Пона, п'ятий канал. Ворог тисне, ЗСУ відходять. Тепер із Ласточкіного. Ще на вихідних військові аналітики з проєкту Deep State повідомляли про захоплене ворогом селище, яке розташоване на захід від Авдіївки. У силах оборони України цю інформацію не підтверджували. Станом на неділю на околицях Ласточкіного тривали бої. На початку цього тижня цей бій припинився. Задля захисту інших ключових точок на Авдіївському напрямку. Підрозділи Збройних сил України здійснили відхід від села Ласточкіне, щоб організувати оборону по лінії населених пунктів Орлівка, Тоненьке, Бердичі і не допустити подальшого просування противника далі в західному напрямку. Яка основна мета ворога? Створити довкола окупованої Авдіївки безпечну зону, яка істотно ускладнить контратаки ЗСУ. Саме таку смугу росіяни не змогли побудувати після захоплення Бахмута. Рік тому. І тепер окупанти починають вчитися. Біля Бахмуту не було створено буфери безпеки. Отже, це дозволило нам систематизувати наші контратакуючі дії, навіть
в південно-західному секторі розпочати контратакуючі дії та звільнити Клещіївку та Андріїв. Росіяни не мають бажання повторювати ось такі помилки. Чи повторили ЗСУ помилки літнього контрнаступу на Запоріжжі? Тоді ворог радісно волав після відеопідтверджені з кожним ураженим танком «Леопард», який не зміг подолати суцільні мінні поля та шквальні авіаудари. А тепер росіяни поширюють світлину, ймовірно, першого ураженого на полі бою американського панцерника «Абрамс». Ворожа пропаганда заявляє, що танк спочатку вистежили з орланів на Авдіївському напрямку, а потім поцілили його FPV-дронами та протитанковими гранатометами. Лише минулого тижня у 47-й механізованій бригаді ЗСУ підтвердили бойове використання Абрамсів біля Авдіївки. Особливо відзначили його захист. То Леопард, Челленджер, Абрамс – всі танки мають слабкі місця, влучання в які фактично вводять їх з строю. Але головне інше, танк, коли підбивають радянського зразку, вирогідність того, що екіпаж може вижити, дуже низька. В свою чергу, в західних танках це зовсім інші показники, тому і основний їх плюс – це не тільки високотехнологічне озброєння, там можливості ведення вогню, система управління вогню і багато інших моментів. А головне – те, що в більшості випадків саме екіпаж залишається живий. А в наступних випадках, хто зна, можливо, і в суперзахищених Абрамсах з'явиться решітка мангал, яка, попри всі військові жарти, достатньо дієва для захисту від дронів камікадзе. А от що не з'явиться найближчим часом, то це, на жаль, німецькі ракети «Таурус». Попри спільну позицію Бундестагу, який закликав канцлера Німеччини передати Україні нове далекобійне озброєння, Олаф Шольц відреагував, впевнений, що це рішення згодом втягне Німеччину у війну з Росією. І взагалі, так багато дискусій довкола ракети з дальністю польоту у 500 кілометрів Шольца відверто дратують. Це дуже далекобійна зброя. І те, що постачають крилаті ракети британці та французи в плані контролю над цілями та супровідного контролю, не може бути зроблено в Німеччині. Кожен, хто мав справу з цією системою, це знає. Чого таки не вистачає Україні, так це боєприпасів для різних систем, але точно не цих ракет із Німеччини. Напевно, Олафу Шольцу треба частіше спілкуватися з лідерами Франції та Великої Британії. Вони без зайвих вагань передали перші західні крилаті ракети для ЗСУ – Storm Shadow та Scalp. Адже Росія розуміє лише мову сили. І це свого часу добре відчув штаб Чорноморського флоту у Севастополі. Олексій Пасак, «П'ятий канал». Усі на Майдан. І тепер це російське гасло. Ворог розпочав найдорожчу інформаційну операцію за весь час роботи кремлівських спецслужб. Назва – Майдан-3. Про це повідомляють у Комітеті з питань розвідки при президентові України. Кажуть, основна мета Росії – зірвати мобілізацію та поширити брехливі твердження. І серед українців, і серед західних партнерів. Зокрема, вже не нові фейки на кшталт «Світ втомився від України». Бюджет російської ПСО – рекордна сума в 1,5 мільярда доларів. 250 мільйонів вже витратили на роботу з телеграм-каналами. Поширення теорій змов та зради серед українців має сягнути найвищої точки в період з березня до травня. Але такі інформаційні спецоперації геть не нові для росіян. Про це «П'ятому каналу» розповіла екс-керівниця Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Я досліджувала цю спецоперацію ще в 2016 році. І коли в Фейсбуці росіяни запустили дуже, це були сотні, якщо не тисячі, груп під назвою «Майдан-3». І коли ми аналізували, який відсоток затроленості цих груп, тобто яка кількість фоловерів є неприродньою, так, то виявилося, що це біля 40%. Уявіть собі, біля 40% це були російські тролі-боти, які в певний момент, в момент X, включали потрібний
меседж. Так що Майдан 3 – це повністю та спецоперація Росії. І, безумовно, вони дуже активно працюють з нашими партнерами. І їхньою ціллю є знизити нашу підтримку України, не дати Україні отримати зброю. Але Україна може отримати не лише зброю, а й іноземний військовий контингент. Заяви президента Франції про таку ймовірність добряче збурили стару Європу. І особливо зміна настрою Еммануеля Макрона, якому раніше не раз дорікали за постійні безмістовні розмови з Путіним. Et nous avons la conviction en effet que la défaite de la Russie est indispensable à la sécurité et la stabilité en Europe. Ми переконані, що поразка Росії є необхідною для безпеки і стабільності в Європі. Насправді, що сьогодні поставлено на карту, з одного боку, це театр військових дій в Україні, тобто можливість для України витримати будь-який новий російський наступ, витримати будь-які ризики в найближчі місяці. Але з іншого боку, це також можливість для європейців визначити свою власну колективну безпеку. Але союзники по НАТО не настільки рішучі. Про відмову станом на зараз перекидати своїх солдатів до України вже заявили у Німеччині. Кажуть, ані німецькі армійці, ані ракети «Таурус» Києву не потрібні. Натомість треба передати якнайбільше снарядів. І Берлін над цим активно працює. Не підтримав ідею французького лідера і іспанський уряд, який тренує на власній території українських захисників. Це не є варіантом і не може бути варіантом. Я не бачу в цьому внеску в ескалацію. Я бачу в цьому міркування президента Макрона, але вочевидь ніхто цього не підтримав, наскільки я знаю. І la posición de España es clara, siempre. Ми не згодні. Ми повинні терміново пришвидшити постачання допомоги. І як не раз казав прем'єр-міністр, єдність була і є найефективнішою зброєю проти Путіна. Єдність може мати різні форми. У Франції поточнили слова президента. Міністр закордонних справ у спілкуванні з політиками зауважив, що присутність французьких збройних сил не означає безпосередню участь у боях. Зокрема, це може бути і розмінування територій, кіберзахист та локальне виробництво зброї. Нові виклики потребують нових рішень, наголосив чільник французького МЗС. Деякі з цих заходів можуть потребувати нашої присутності на українській землі, але без перетину межі бойових дій. Нічого не можна виключати. Такою була і залишається позиція президента республіки. Це дуже важливий стратегічний крок, оскільки це означає, що Європа перетворюється з травоядного суб'єкту на хижака, повертає свою силу. Насправді, Франція давно говорить про стратегічну автономність, про те, що Європі треба мати свої сили, збройні сили. В умовах, коли Сполучені Штати відвалюються від системи безпеки євроатлантичної, я думаю, що заклик і ідея французького лідеру є і має сенс. Якщо ми говоримо про перемогу над Росією, нам все рівно треба буде разом вводити війська на територію колишньої Росії. І Україні, яка буде флагманом, лідером в цьому плані, і європейським країнам треба буде нам допомагати. Тому ідея Франції дуже і на часі, я би так сказав. Солдати НАТО – це лише перспектива. Війна з Росією – це вже буденність. ЗСУ відійшли з кількох селищ на Авдіївському напрямку. Йдеться про Степове та Сєверне. Ми тимчасово загубили кілька населених пунктів на Сході. А окупанти на тій же ділянці фронту навічно загубили ще кілька винищувачів-бомбардувальників. У повітряних силах повідомляють, впродовж вівторка збили ще два Су-34. Вас знімає камера, посміхніться, якщо вдасться. Олексій Пасак, П'ятий канал. Знаходимося на населеному пункті Ласточкіна. І не лише там. Ворог тисне на Авдіївському напрямку. Заявляє про спробу рухатися на Бахмутському. Російська пропаганда і надалі обіцяє захопити Часів Яр. Як доказ, нові удари керованими авіабомбами, які нищать і місто, і позиції ЗСУ. Але навколо Авдіївки Сили оборони України вирівнюють лінію боєзіткнення. Оборону посилюють поблизу населених пунктів Тоненьке, Орлівське,
Орлівка і Бердичі. Обороні має сприяти власне сам рельєф, там каскад водосховищ певний, ну і власне ось такий було обрано пріоритет. Таким чином підрозділи Збройних сил України на Авдіївському напрямку продовжують ведення оборонної операції. Не все так просто, як може комусь здатися, відбувається на цьому напрямку для противника, тому що, наприклад, біля села Орлівка штурмові групи росіян були заблоковані на підході до села або на його крайніх околицях. Раніше ЗСУ довелося залишити позиції у зруйнованому Сєвєрному та Степовому. Але для ворога тут не буде легкої прогулянки. Як ворожа броня зникає в синхронному режимі, підриваючись на мінах, показують у роті ударних дронів 47-ї механізованої бригади. Підірваної техніки ворога має бути більше. І щоб урятувати ситуацію з браком допомоги від США, поволі починає працювати чеський план. Президент Чехії заявив про знайдені запаси із 800 тисяч артилерійських снарядів. Тепер потрібні лише гроші. До закупівлі вже долучилася Бельгія. Вона гарантує 200 мільйонів євро. До цього 100 мільйонів євро пообіцяли Нідерланди. Про мир, війну та шляхи перемоги над Росією розмова з країнами Східної Європи на дводенному саміті в Албанії і президент України. Володимир Зеленський коментує заяви французького колеги про ймовірність залучення західних військ на території України. Каже, що обговорить це питання з Еммануелем Макроном особисто під час його візиту, який очікується у березні. А поки що закликає партнерів очікувати будь-якого розвитку подій. Ми ще раз дякуємо Сполученим Штатам за їхнє лідерство протягом цього часу і партнерам з ЄС, і європейським партнерам, таким як Велика Британія. Але сьогодні важливо просто бути сильними, тому що у нас немає часу і у нас немає іншої альтернативи. Тому що всі ми зараз маємо справу з вбивцею, просто із вбивцею. Саме так, Гітлер, частина друга. Гітлер, парт 2. Це не лише екзистенційна загроза для України, це загроза для нашого майбутнього. Це не риторика. Якщо ми хочемо майбутнього, ми хочемо його в Європейському Союзі. І ми не хочемо, щоб Європейський Союз розпався після вступу у нескінченну війну. Війна – це ще й нескінчений потік подій, які, напевно, ніхто не очікував. Як українські бійці, які спостерігають неопізнаний летючий об'єкт у зоні бойових дій. Відео, яке зняла тепловізійна камера дрону, оприлюднив британський таблоїд Daily Mail. На зйомці навряд чи російський безпілотник. І зовсім не скидається на ворожий літак, який безшумно завис на дистанції 50 кілометрів. Але навіть якщо це НЛО, ЗСУ вже готові брати його на таран. Хто б сумнівався? Ні, що вони можуть пустити по нам, ти що? Охренеть, ні хрена. Що це за х**я? Це ти Віталія Таренко? Ну, блядь. По-любому. А ну, приблизь ще. На місці стоїть, ти ж бачиш? Та на місці, блядь. Ну. А в теплах нічого не сидить? Ти що, на баран його, блядь? Вогонь, вогонь. Олексій Пасак, П'ятий канал. Бій на Авдіївському напрямку не припиняється. В ОСУ в Таврія повідомляють. ЗСУ і надалі відбувають атаки ворога біля Бердичів, Орлівки, Тоненького, Первомайського та Невельського. На Новопавлівському напрямку ворога вибили із Красногорівки, де росіяни невдало намагалися закріпитися. Працювали підрозділи 3-ї штурмової бригади. Смотри, там двері, зразу бери. Під час бою за місто окупанти втратили до сотні осіб і ліквідованими, і пораненими. Ворог відмовлявся здаватися у полон. Загарбників нищили просто у займаних ними будівлях. Опа! Опа, перельот. А? Упав дрон?
як відбувався бій за Красногорівку. Унікальні кадри демонструють захисники, мають і перехоплені радіорозмови ворога. І тут про ситуацію красномовніше говорять самі ж окупанти. Як обстановка хуйова. Він типу їх таке там мотивує, да, як понял? Він їм чисто не інфу доносить, знаєш, чисто п'єм ваше. Да, да, работаем, сейчас туда прильот був, наблюдал прильот чужой. Запросив за этот прильот в його дому. Але ще кращі емоції у штурмовиків, які чекали на БМП, а зустрічають підкріплення з танком. Зараз їде беха, буде танчик, їбе! Диви, оце зараз буде роха, тут же за тебе танчик приїхав. Жорстокий бій, і супротивник нас переважає. Головнокомандувач Олександр Сирський повідомив про роботу з командуванням тих бригад, які тримають оборону Авдіївського та Курахівського напрямків. Основне зусилля – на розподіл резервів та швидкість реагування пунктів управління на бойову ситуацію. А ворог, вочевидь, не може реагувати на правила пожежної безпеки. Зранку, в останній день лютого, в Азовському морі спалахнув катер берегової служби ФСБ. Про це повідомили в ГУР. Причини займання встановлюють. Є і постраждалі окупанти. 10-й рік, я второй прийом. Я 10-й прийом. Количество пострадавших увеличилось до 5. Необходима срочная аварийная группа для локализации возгорания. Принял, делаем все возможное. Необходимо вертолет. Можливо, гвинтокрилий долетів до палаючих росіян. А от хто точно запалав і вже нікуди не полетить, то це одразу три літаки-бомбардувальники Су-34. Усі були збиті у четвер зранку на східному напрямку. І це вже 13 російських літаків, які сили оборони збили впродовж лютого. Включно за 50 літаком далекої радіолокаційної розвідки, який збили над Краснодарським краєм Росії. І результат цих операцій повітряних сил та ГУР уже відчули на передовій. Немає використання авіації зараз в тому об'ємі, якому раніше ворог собі дозволяв, в тому числі з бомбардуванням позицій в Кринках. Маємо певну паузу, таку певний проміжок часу, коли керовані авіабомби в одному екземплярі протягом 4 діб була спрямована по правому берегу. І побачивши, що фактично одночасно з цим пуском керованої авіабомби на сході відбулось збиття чергової Су, ворог повернувся на вихідне літовище. Збиваються вони доволі таки далеко, не будемо казати точну відстань, але далеченько. Тобто російські пілоти вже не так нахабніють, не так підлітають близько. Російським пілотам, щоб бити далі цими бомбами, треба ризикувати. Ризикуючи, потрапляють в такі от історії. Власне, це тим і зумовлено. І такі історії від повітряних сил українці готові чути щодня. Як реагують кияни на новину з потрійним приземленням ворожої авіації, дізналися кореспонденти 5-го каналу. Уже це підтверджена інформація? Я дуже рада. Ні, ну крута. Ну, найкраща. Да. Класно, так. Да. Коли вони встигають? Новина просто замечательна. Дуже раді, що наші ЗСУ працюють.
і нам мир над головою, сонце світить. Супер кльово, молодці, підтримуємо. Це дуже гарна новина. Це просто супер. Ми обов'язково задонатимо по цьому поводу. Я думаю, що це точний ефект, тому що ми повинні надавати західним партнерам звіти про нашу роботу. Це ж їхня зброя в тому числі. І чим більше ми збуваємо, то більше зброї нам будуть давати, казати, ви вмієте нею користуватися, тому ми дамо вам ще. Тому я радію в цей день також. Неймовірна новина, тому що це надихає. В наш зараз непростий час кожна така маленька, але настільки вагома новина – це просто щастя. Для нас всіх, для українців, слава Україні, героям слава! Олексій Пасок, 5 канал. Севастополь. Повітряна тривога. Перший день весни окупований Крим зустрічає вибухами. У телеграм-каналах пишуть про димову завісу над Севастопольською бухтою. Очевидці повідомляють, вибухів було щонайменше 5. Місцеві телеграм-канали повідомляють про приліт по воєнній базі росіян у Гвардійському. У мережі пишуть і про вибухи в Євпаторії. Партизанський рух АТЕШ пише про рух швидких у Севастополі та Євпаторії. Кримський міст у день перекривали. Пропагандистські пабліки ворога твердять, нібито саме він став ціллю ракет Storm Shadow. Стежимо за ситуацією. Не кримський міст, але теж жирна ціль – мінус 15 мільйонів доларів. Українська розвідка спалила російську дороговартісну систему протиповітряної оборони «Панцирь-С». Це сталося в Білгородській області. Вражаючі кадри показало ГУР. Ризикувати не лише ППО, а й авіацією. Попри небачений літакопад ворожих сушок, росіяни були змушені ризикувати і підлітати до лінії фронту в Авдіївці, кажуть у повітряних силах. Це допомогло ЗСУ знищити велику кількість ворожої авіації. А ще захисники неба розповіли нові деталі з навчання наших пілотів на винищувачах F-16. Процес триває, льотчики відпрацьовують вже тактичні прийоми, відпрацьовують фактично завдання ударів по повітряних наземних цілях. Це дуже-дуже потрібно, бо не лише літати треба на літаках і там контролювати повітряний простір, на них треба воювати. І саме ці речі зараз відпрацьовують наші пілоти. Утім, росіяни наступають уже зараз. На Донеччині ціль ворога, зокрема, і місто Часів-Яр. Якщо його вдасться захопити, далі Костянтинівка. Вони вже акумулюють досить потужні свої сили, і я думаю, що станом на зараз це можна вважати одним із таких потужних їхніх ривків на Часів-Яр. Доступ до Часового Яру відкриє ворота для продовження їхніх наступальних дій, успішний плацдарм для наступу, для продовження наступу на Костянтинівку. Ну і звичайно, що основна ціль в Донецькій області – це, звичайно, що Краматорсько-Слов'янська агломерація. До оборони Часового Яру готувалися досить давно, і ще коли противник зміг захопити Бахмут, то, звичайно, що було зрозуміло, що необхідно обладнувати додаткові рубежі оборони більше вигідніші, оскільки найбільший населений пункт на цьому напрямку наступний був Часів-Яр. На Авдіївському напрямку росіяни сильніше гатять з артилерії, каже командувач ОСУ в Таврія. Не шкодують і своїх штурмовиків. Їх дедалі більше. Через це росіяни мають локальні успіхи, визнають в оперативно-стратегічному угрупованні. Але ЗСУ відбивають атаки і подекуди відновлюють втрачене. Продовжуються динамічні бої, складна ситуація, тому що ворог пробує просуватися по всьому відтинку від Бердичів до Первомайського, пробує заходити в Бердичі, намагається закріпитися і останнім часом намагався це зробити буквально в перших хатах села. Наші військові працюють, вони відбили атаки. Тактика ворога насправді заключається в тому, що вони пробують робити дії і малими групами, і на багатьох напрямках. Ворог не раз заявляв про амбіції з приводу Куп'янська, з приводу Лимана, з приводу просування на Білогорівку. Часів-Яр постійно під тотальними обстрілами і бомбардуванням. Ще одне місто, яке хоче знищити Росія – Костянтинівка. Вночі окупанти вдарили по лікарні та відділку поліції з ракети С-300. Майже два десятки цивільних об'єктів отримали запрошення до «Руського міра». Ну, ніхто ж не думав, що… Ні, це ж другий раз.
Здоровый, а какой же? Первый раз прилетели, крышу отремонтировали, все, мы же не стали архив забирать. Чтобы вот эта дверь была открыта, иначе бы ее тоже убили. А вот там спальня, если бы оно там все стекло полетело. Обошлось, что не повредило нас. Мы тут, мы на этой стороне выскочили, оно выйдет же. Ага. Тріщало. Але кожен воєнний злочинець знайде свою кару. В мережі з'явилося відео з мобільного телефону російського окупанта десь на Харківському напрямку. Москолота скаржиться, що йдуть на штурм через мінне поле без саперів, повз трупи, спалену техніку і розтяжки. І в якийсь момент ЗСУ нагадують ворогу, що це шлях в один кінець. Урал. Видать, недавно подбили, еще дымится. Еще дымит. Твою мать. Мы сюда должны ехать на технике. Там впереди минные заграждения. За ними хохол. Короче, вниз. Подказ. Походу, ще обстріл буде. Ганна Рибалка, 5 канал. Пару слов вашим телезрителям.